Цвітіння, сонячні промені та укуси комах – це найрозповсюдженіші види алергії влітку, розповідає медична директорка алергоцентру Ксенія Порубльова. Каже, аби запоріжцям впоратися із симптомами алергії на цвітіння, їм слід звернутися до лікаря. Якщо вже пацієнт звертається до лікаря, чи заздалегідь там за 2 тижні до сезону цвітіння, чи вже коли є прояви, то все, що ми можемо на цьому періоді зробити, це зняти симптоми. І це увесь цей час потрібно приймати спрей в ніс, тому що це перша сльозова, яка контактує з пилком, то антигістамінні препарати, ну, якщо є бронхіальна астма, там є спреї. Ще один вид алергії – фотодерматит. Шкіра стає чутливою до сонячних променів. Як наслідок, виникають висипання та плями на відкритих ділянках тіла, зокрема, обличчя, розповідає лікарка. Одна з рекомендацій – не перебувати на сонці з 12 до 16 години дня. Лікування таких симптомів – це антигістаміни для зняття зуду, дискомфорту і найголовніше – то SPF-захист 50 і більше. І важливо використовувати саме аптечні засоби. Ксенія Порубльова каже, влітку звертаються пацієнти із проявами алергії на укуси комах. З початком повномасштабної війни пацієнтів з проявами алергії збільшилося на 20%, зазначила Ксенія Порубльова. Багато стало людей, які приїхали в нас з Запорізької області, і тому вони теж мають таку алергію, вони перемістилися в інший регіон. Нові квартири, нові умови їх знаходження тут провокують алергічні реакції вперше в житті. Оце той пил, який все ж таки йде з війни, з цими бойовими діями, він ще з'єднується з пилком трав і стає більш агресивний і викликає більш важкі симптоми алергії.